Ми напрацювали ту робочу модель, яка значно посилює сектор безпеки нашої держави і робить можливим взаємодію з євроатлантичним блоком НАТО, щодо якого у нас є цілком реальні мотиви набути відповідне членство НАТО. Тому що, починаючи з 2014 року, як ми зайшли в парламент, ми наполегливо працювали над тим, щоб всіляко відновити потугу нашого сектору безпеки. Коли ми говоримо про фінансування сектору безпеки, наприклад, блоку НАТО, то дійсно вони навіть не витрачають і 2% ВВП своїх країн, про що йде достатньо жорстке зауваження. Ми виділяємо більше 5% ВВП, і це дає нам можливість реформувати і сектор оборони, і сектор наших спецслужб. Перший пункт йде головною критерієм діяльності нашої служби безпеки – протидію розвідувально-підривної діяльності проти України. Далі – боротьбу з тероризмом, контррозвідувальний захист державного суверенітету, конституційного ладу і територіальної цілісності. Тобто йдеться про те, чим, власне, має займатися наша служба безпеки. Тією специфікою, яка їй притаманна. І дійсно, вона позбавляється тих функцій впливу на економічний сектор, тиску на підприємців не буде.